Бажаю здоров'я. Друзі, у нас така класна подія. До нас прийшли 100 дронів камікадзе, на які ми з вами збирали кошти. І 100 дронів вже у нас. Плюс у нас 2 станції управління, антени на штативах, там повний фарш. Всі дрони вже у нас. Хочу сказати, що пілоти з нашого дивізіону вже пройшли навчання. Це нам постачальник компанія «Ескадрон». Вони і проводили навчання наших пілотів. І тепер вони приїхали з навчання і приїхали ці дрони. Але це не значить, що саме раз і бойові виліти будуть. Ні. Потрібно ще, я думаю, ще як мінімум 2 тижні для того, щоб пілоти ще навчались як мінімум вже з нагрузкою, десь в 1-1,5 кілограми літати. Плюс робота сапера. Сапер повинен навчити наших хлопців, як робити тут вибухівку. Вона буде з тротилу, з пластиду, там, з РГД, з різного буде. Плюс сюди йде детонатор спеціальний. Все це у нас вже є, і цим вже хлопці почали займатися. Вже літають, але що ми першу стикнулися з проблемою, це ландшафт. Справа в тому, що ці дрони летять до 16 кілометрів, дальність їх, але це по рівнині. А на Бахмутському напрямку, як ви знаєте, це у нас впадини, терикони і так далі. То проблема в тому, що коли перепад, зв'язок все є, але коли вже він іде піке на ціль і десь метрів за 50 тіряється саме відеосигнал. Все він управляється, але відеосигнал. І зараз ми це розробляємо систему для того, щоб уникнути цього. Це деталі я не буду розповідати, але щоб ви знали, все це ми вже робимо. То хочу сказати усім дякую за те, що, можна сказати, ми з нуля зробили в нашому дивізіоні взвод ударних безпілотних апаратів, і гадаю, що тижня через 2 ви вже побачите результат нашої спільної роботи. Бо саме дрони дуже ефективні, якщо ми зрівнювати з артилерією. Артилерії потрібно, якщо там мінометний розрахунок ворога, то потрібно мінімум 5 пострілів зробити для того, щоб влучити з коректировкою. А дрон камікадзе, якщо ми його маємо, а ми його вже маємо, то один дрон – одне влучання. То завдяки нашій згуртованості наша перемога буде якнайшвидкою. І ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.